Черкащині, де часто бував і писав свої твори великий композитор Петро Чайковський, яким захоплювався сам Олександр Пушкін, де з-під його пера народилася низка віршів і де він завершив свою відому романтичну поему «Кавказський пленник». Місто, де зародився революційний дух, що увійшов в історію як рух декабристів. Славетна Кам'янка. 4 вересня кам'янчани відзначили 372-ту річницю з дня заснування рідного міста. Святкові заходи цього дня організували у різних локаціях міста. Ранок розпочали на центральній площі Кам'янки з велопробігу. На майданчику перед маркетом АТБ організували конкурс малюнку на асфальті. До вуличної творчості залучили переважно учнівську молодь. Трьом навчальним закладам міста за участю фестивалю малюнку на асфальті «Люблю безмежно я свою країну» відзнаки вручив особисто міський голова Кам'янки Володимир Тірун. Незабутнім цей день став і для двох пар молодят, котрі цього дня стали на весільний рушник. Нові сім'ї, які символічно народилися в день народження міста, також вітав особисто очільник Кам'янки. Сьогодні глибоко символічно день народження нашого міста і день народження вашої сім'ї. Яке це щастя бути день народження спільно з нашим містом. Це дуже добре. І сьогодні я хочу від себе особисто привітати вас з найголовнішим днем у вашому житті. Найголовнішим. І щоб ви пронесли оцю свою, цей союз вічно, доки Бог вам відведе долю. І хай вона складеться у вас найкраще, ваша доля. А ви, щоб були щасливі, здорові і заможні. І народили багато-багато, скільки треба діточок, щоб наша громада і наша Україна розвивалася і було кому дбати про нас. Бажаю вам Божої ласки і щасливої дороги в сімейному житті. Нагороди міста цього дня вручили і переможцям щорічного міського літературного конкурсу «Поетична осінь у Кам'янці». Традиційно у ньому змагалися юні поети та прозаїки. Хочу подякувати, дітки, вам за ваші таланти, за вашу громадянську позицію. Не дивлячись на ваш вік, ви творите справді шедеври. І гордий нашими містянами, нашими гостями, і це вже традиційний фестиваль «Поетична осінь у Кам'янці». Він приурочений до Дня міста, і тому нам тільки 372 роки сьогодні. Будемо чекати кожний рік вас, потім ваших дітей, потім дітей ваших дітей. І так от до безмежної, до тисячолітньої історії. Я хочу, щоб розвивалися ви, розвивалося суспільство, розвивалося наше місто. Кам'янка запрошує таланти. Основні гуляння вирували у міському парку. Там впродовж святкувань працювали різноманітні атракціони для дітей та торгівельні ядки зі смаколиками. Молодь зосередилася біля ігрової зони, що за підтримки міської влади облаштували учні 9 класу Кам'янського еколого-економічного ліцею «Камелія». Вирішив привезти додому, з дому, точніше, приставку, телевізор, підключити це все і дати дітям безкоштовно пограти. От, мені також допомагає Артур. От, ми з ним вирішили це зробити, щоб дати дітям радість. Я вже таке робив раніше, вже 2 роки, напевно, так. От, але ну, тільки зараз я вирішив взяти поміч. Які ігри можна мають змогу пограти? Mortal Kombat і FIFA 12. Настрій кам'янчан доповнював атмосферу свята. Рідному місту цього урочистого дня вони адресували найщиріші вітання і найкращі побажання. Кам'янка – дуже чисте місто, дуже чисте, веселе, ну, компактне. Ну, ми любимо Кам'янку, ми любимо Кам'янку. Любі кам'янчани, вітаю всіх вас з днем міста. Бажаю всім добробуту, процвітання, миру, благополуччя і всього найкращого. Кам'янка – дуже красиве місто. Зна міста. Учні 9 класу, випускники, самі найкращі учні Кам'янського ліцею номер 1, які зараз виступають і на сцені, і ще будуть танцювати. Це наша молодь, яка найкраща. І ми пишаємося нею. У цей час на сцені тривав калейдоскоп виступів дитячих колективів та колективів художньої самодіяльності Кам'янського міського будинку культури. Ой, ой, кому я, донечко, вітрівка, пісня, солов'я, полечка, порізка.
Чернівка та Кам'янчан з Днем міста цього дня приїхали міські голови Черкас, Чигирина, Олександрівки, Малої Виски, Новомиргорода, Сміли, а також голова Черкаської райдержадміністрації Валерія Бандурко. У 20-му році на плечі міста Кам'янки випало нове випробування, але це і прогрес, в першу чергу, розпорядженням Кабінету міністрів і постанови Верховної Ради України. Доєдналося до міста Кам'янки 12 сільських рад і утворилася Кам'янська міська територіальна громада. Тепер ваша сім'я ще більша і відповідальність ще більша. Я бажаю вам єдності, в першу чергу, процвітання, гарного бюджету, добросовісних платників. Хай все вдається, розвитку вам і всього самого-самого найкращого. І ще у мене є деяка інформація приємного роду, привітальні слова від Черкаської обласної державної адміністрації, від губернатора Скічка Олександра Олександровича, які адресуються саме Кам'янській громаді, місту Кам'янці. Шановна громада, щиросердечно вітаю вас з Днем міста Кам'янка. Святкування міста – це гарна традиція, своєрідний підсумок зробленого за певний проміжок часу. Кожне місто має свою давню історію, Кам'янка – не виняток. Історія міста багата і цікава. Тут традиції та звичаї передаються з покоління в покоління. Усі здобутки громади були б неможливими без щирих, гостинних, щедрих, талановитих жителів, які своєю самовідданою працею примножують славу міста. День міста – це свято всіх, хто тут народився і виріс, проживає, хто приїхав сюди колись, щоб залишитися тут назавжди. Низький уклін вам за любов до рідної Кам'янки, за внесок у розвиток і добробут громаду. Хай і надалі місто процвітає. З повагою, голова Черкаської обласної державної адміністрації Олександр Скічко. Вітаю вас! Вам розвитку і процвітання! З Днем міста Кам'янка! Дійсно, це ваше родинне свято. Це свято вашої маленької батьківщини. І в цей день вам хочеться побажати насамперед мирного голубого неба. Нехай в ваших родинах панує добробут, нехай в ваших сім'ях буде злагода, Божого благословіння. Ви рухаєтеся вперед, ви розвиваєтесь, і мені дуже приємно спостерігати за вашою динамікою. Найбільша цінність Кам'янки – це чесні, працьовиті і щирі люди. І в першу чергу я хотів подякувати кам'янчанам за ту самовіддану працю на благо свого рідного селища і на благо України. Ви знаєте, міста. Ви знаєте, за останні 5 років Кам'янка надзвичайно змінилася. Вона стала ошатною, вона стала красивою, вона стала надзвичайно привітною і з'явилися нові місця відпочинку. Знаєте, бажаю вам процвітання, бажаю вам добробуту, бажаю вам нових здобутків і пам'ятайте, що Черкаси завжди з вами. Слава кам'янчанам, слава Україні! Міський голова Сміли Сергій Ананко також разом з дружиною приїхав цього дня привітати сусідів з Днем міста. Громаді Кам'янки він урочисто передав подарунки, котрі знайдуть місце в історичному музеї, та принагідно запросив кам'янчан 18 вересня розділити свято ізі смілянами. Цього року, 3 суботи вересня, відзначатимуть 624-ту річницю з дня заснування Сміли. Це дійсно наш найближчий сусід, наше місто, можна сказати, побратим. У нас гарні дружні відносини. Ми сьогодні відвідали Кам'янку, ми сьогодні родиною з обіду провели час в музеях, провели час в каньйоні. Дуже дякуємо за запрошення Володимиру Івановичу Тірону. Перш за все, принагідно запрошуємо всіх кам'янчан до нас на День міста. Ми, звичайно, підготуємо програму, яка буде проанонсована. Ну і всіляких гараздів кам'янчанам. Нехай розвиток громади їм принесе задоволення, розбудову, і Кам'янка нехай процвітає. 12 сіл додалося. Сьогодні нам нелегко. І тому є певні проблеми, але ми їх вирішуємо. І я думаю, що наступний рік буде краще і краще, і краще. І тому горжуся кам'янчанами, горжуся цими людьми, горжуся своїми сусідами. І дай Бог всім здоров'я, добробуту і процвітання.
Цього дня у Кам'янці відзначили кращих з кращих. Подяки вручили кращим головам вуличного та будинкового комітетів за кращий благоустрій території, за особистий внесок у розвиток галузі культури міста тощо. Відзнаки отримали і художники, котрі змалювали Кам'янку. Їхні картини поповнять музей міста, як і кожного року помолились за процвітання Кам'янки та її жителів. Гуляння у міському парку тривали до пізнього вечора. Жителів та гостей свята цього року розважали заслужений артист України Михайло Грицкан та кавер-гурт «Ромакс».